Давайте я вам ось такий клінічний випадок покажу. От ви бачите огляд педіатра дитині 7 років і 2 місяці, температура 38,2. Оглядається він 812. І от ви бачите, що пацієнт скаржиться на біль у горлі, сухий кашель, головний біль, біль у м'язах і температура тіла 39,3. Хворіє 2 дні, загальний стан порушений, дитина квола, шкіра блідорожева, ну і так далі. Який діагноз виставив педіатр? Гервеї. Абсолютно правильно, гостра респіраторна вірусна інфекція. У тому випадку, коли лікар виставив діагноз гервеї, от ви бачите на підставі симптомів сухий кашель, біль у горлі. Головний біль, -біль у м'язах гіперемія задньої стінки глотки плюс температура. Виставляється діагноз, гостра інфекція верхніх дихальних шляхів. І тоді ми з вами беремо в руки протокол, який називається грип. І гострі респіраторні інфекції. Наказ за 14 рік. І в цьому протоколі є. Діагноз гостра респіраторна інфекція, і у нас вона має бути втілена в конкретний тупічний діагноз. Або гострий назофарингіт, або фарингіт, або гострий тонзеліт, або ларінгіт, ну і так далі. трахеїт, ларінготрахеїд і так далі. Наша з вами задача розшифрувати ось оцей діагноз, який лікар подивився пацієнта і сказав, так. Да, у цього пацієнта не риносинусит, у нього ГРВІ. І ми з вами, щоб заробити свої гроші, діагноз ГРВІ повинні розшифрувати у вигляді конкретного топічного діагнозу. У тому випадку, коли ми маємо іншого пацієнта. Дивіться, скарга на температуру до 39, сухий кашель, біль у горлі. Це нежить і пчихання, так написано. Хворіє фактично один день. 7-го оглядається, 6 числа він хворіє. От ви бачите його. Який діагноз у цього пацієнта поставив педіатр? От ви який діагноз поставите? Гостра респіраторна інфекція. Скажіть, будь ласка, попередній пацієнт і цей? Вони ідентично хворіють? У цього так само є біль у м'язах, інтоксикація і так далі. Бачите, діагноз один на пацієнти різні. Так, да, він поставив діагноз ГРВІ. І от зараз ми дивимося знову ж таки. Він попадає під діагноз ГРВІ, можливо, але давайте ми подивимося симптоми гострого риносинуситу. Закладеність або обструкція. Нежить, да? виділення з носа, нежить, тому що це клінічний синдром, який включає в себе закладеність і ринорею. Біль або відчуття тиску да? є. І зниження або втрата нюху, або кашель. Кашель є. Ось це діагностичні симптоми гострого риносинуситу. Якого? І от коли ми говоримо про цього конкретного пацієнта, який хворіє 2 дні, ми бачимо гострий риносинусит тривалістю до 10 днів за умови відсутності погіршення симптомів після 5-го дня, це є гострий вірусний риносинусит. Ось так ви повинні розшифрувати діагноз у цього пацієнта. Що каже наказ МОЗ України? Гострі респіраторні інфекції, датовані від 2014 року у редакції за 2016 рік, у разі відповідності клінічної картини гострої респіраторної інфекції критеріям гострого риносинуситу медична допомога надається у відповідності з протоколом гострий риносинусит.